Доброго дня всім. Ну що, зняла я із полочок перчик. Бачите, його треба вже пікувати. О, отак виглядає. Ну, є он якесь таке одне, що я, видно, далеко його засипала. А так, вроді би, нічого, перчик. Оце один, дивіться, один, два, три. Це баклажани. Це я їх казала, ой, три штуки не зійшло. Бачите, зійшли, тому що я їх сильніше насіннячко засипала. Ну, всяке буває. Хай ростуть. Це мій салатик. Бачите, дуже рідко стало з ним, тому що я його вириваю і даю курям. А нижні листочки теж собі обриваю. Отаке. Зимою така смакота росте. Трошки від переміни температури, що виключали світло, то бачите, як він весь коричневий повинен бути. От такі, о. Такі, знаєте, з таким. Але ж тепла немає. Як виключають світло, от такі робиться. Таке. Так що буду готовий зараз я у цю земелючку. Садить перчики. Буду в стаканчики. Можна в касети, в мене ж є касети. Але ж учора я вичитала, що в касети, якщо садить, але якщо подумати, то так. Он приклад на цьому салату. Дивіться, якщо близько, листочки розложуються і він гірше росте. Треба в окремий стаканчик і ще й стаканчики ставить не тако один біля одного, а ріденько, рідко. І тоді буде дуже хороший саджанець. Буду пробувати стаканчики. Я то купила касети, вон вони стоять, бачите. Оці, о, вони ж великі такі, бачите, тут три штуки ще є. Ну і підставочка є, і це, ой, Боже, я злякалась, думаю, що це таке, а то зна таке повилітало. Оці дірки, що прорізали, бачите, то це таке вилетіло. Не буду я. Хіба що садить тако? Один сюди, один сюди, один сюди. От. Замість 10-5 хіба що. Отако, отако, знаєте? Ну, не знаю, зараз побачу. Воно все заложено касетами, все насіннями. На дворі так похолодало, зараз -6 у нас. Отаке, так що буду зараз я братися за це. Була в хліві, зробила 4 порції. І сьогодні зробила їди, намішала зерна. 4 порції, це значить, що я десь днів 3 гарантія. Нічого робити не буду вже тепер зерном. Хіба що вечором знову буде в мене такий ентузіазм, то ще наколочу, ще 4 порції. Ну, буде не повний бункер, але буде, надовго буде. Вони, я зараз побачу. Якщо багато, воно якось більше осипається туди в кормушку, і вони беруть морди і вигрібають мені. Якщо вони зараз будуть вигрібати, значить більш не буду робити. А якщо ні, може вже забулися, що таке робили, бо були менші поросятка. От. А якщо ні, то я це, то я ще зроблю 4. Дивіться, яка варенева система. Оце, щоб посадити теплицю, але ж мороз на дворі. То був би дуже, дуже гарненько, він би розвивався, не так, як в хаті. Але ж, бачите, холодно. І в хаті холодно. В хаті холодно, хоч котел стоїть на великій температурі, але через це, що то світло виключало. Зараз вже пару днів не виключали світла. Зараз пару днів не виключали. От, то побачимо далі, що буде. Отак я буду я приступати до роботи. От дивіться, бачите, як я посадила? О! Зверху покажу. Це для того, щоб не було густо. Бо якщо густо, він буде тягнутися вверх. Ну, така буде витягнута розсада. Не буде де листочки розложити. Отаке я придумала. Оцей сорт Клаудіо. Дивіться. Оцей сорт Клаудіо. 10 штучок тут росте. Я ще... Тут вмістилось мені, бачите, 5. Других 5 теж сажу в касету, а інших 2 сорти я посажу в стаканчики. Коротше, зроблю експеримент.
Тому що, кажу, дивилася сьогодні, вчора одного блогера, то він говорить, чим рідше буде рости перець, тим краще для нього. В касетах для нього дуже загущено буде. Хоч касети і великі, от дивіться, які, бачите, глибокі. Хоч вони й великі, але тут листя буде погано. Так само, кажу, як мій салат. От, як мій салатик. А які гарненькі. Зараз одну коробочку занесу курочкам. От. Добренько, буду далі пікувати. Ви зрозуміли, отако я придумала, посадила для того, щоб їм не було густо. 5 штучок, касета на 10. Трошки неекономно, але що зробити, нічого страшного. Дивіться, посадила ще одну касетку, так як я вирішила садити, щоб їм густо не було. Підписала. І ставлю теж під світло, ту он поставила наверху. От, так зручно, а потім я оці штучки так і поставлю на город. Ну, як буду садити в теплицю, не на город, в теплицю. Полила, чистою водою полила, тому що в землі цій все є. Рекомендується через 2 неділі аж підкормлювати, після того, як посадити. Такий перчик, бачите, буде рости, будемо бачити. Ну, тепер вже буду відео закінчувати, щоб довго не показувати. Слідуючий перчик я буду садити в стаканчики. Тут один сорт і другий, тут 2 сорти. І все. І хай рости гарненько. На цьому відео закінчую. Дякую всім за перегляд. Дякую, що мене підтримуєте. Отакі починаються весняні роботи посівні. От, досажу цей перчик. Бачите, що наробила тут. О, нічим не застелила. Ну, нічого, я зараз це стекло винімається. Вийму тут, повитираю, повитираю. І все буде добре. Добренько, дякую всім. Всім миру, всім добра, всім здоров'я. Щоб все саме найкраще було для вас. І дякую вам за підтримку, за підписки. Дуже велике дякую. Будемо чекати перчику.